Ціпер Мар'ян Володимирович. Чабан Віталій Васильович. На плацу Хмельницького обласного збірного пункту, що на Озерній, вишикувались перші призовники строкової служби весняного призову. Ми сьогодні відправили 27 чоловік, з них 12 чоловік направлені до 199-го навчального центру десантно-штурмових військ, решта направлені до 184-го навчального центру Старичі Львівської області, це сухопутні війська. Водоляни будуть призиватися по всій області, по всій території України, де розміщені військові частини. І спочатку вони будуть призиватися для підготовки до навчальних центрів, в подальшому, після закінчення проходження курсу молодого бійця в навчальних центрах, будуть направлені до військових частин за призначенням своїм. Призовники Артур Зайцев та Віталій Лефантів обоє закінчили навчання у вишах. До служби в армії ставляться позитивно. Можливість виконати свій обов'язок перед країною, так сказати, не ховатися, вести себе як справжній чоловік. І отримати певний досвід, я думаю, він для мене буде важливий в житті знадобиться. Були різні думки, але те, що йти служити потрібно, це я розумію і я з цим згоден і від служби не переховуюся. Тобто я вирішив для себе, що я піду відслужу і скільки там тої служби, а батьківщину захищати потрібно. Можливо, в подальшому, якщо буде там, сподобається в військах, можливо, надалі підпишу контракт. Віктор Данилевський, учасник бойових дій та волонтер, каже, для призовників служба в армії – перший крок в доросле чоловіче життя. Вони переосмислюють по-новому все своє набуте життя до сьогоднішнього дня і починати будуть його з нової щабельки, де будуть різні ситуації, які вони будуть зобов'язані вирішувати самостійно. Тому що вже немає мами, немає поруч тата, а є ті побратими, які будуть поруч з ними виконувати одну й ту саму роботу, яку покладе на них військове життя. Окрім строковиків, в обласному військкоматі триває відбір на службу за контрактом. Ми виконали планове завдання на 82%. Це кращі показники у Збройних силах України. З охотою вони йдуть на військову службу за контрактом. Вони бачать в засобах масової інформації, в інших засобах, що Збройні сили України – це не ті Збройні сили України, які були в 2014 році, і що зараз можна служити, зовсім друге відношення до них, більше грошове забезпечення. І люди йдуть. Цього разу 405 призовників з Хмельниччини направлять до Збройних сил України, 225 – до Нацгвардії, 135 – до Держприкордонної служби та 20 – до Державної служби спеціального транспорту. Тетяна Ворожцова, Юрій Чорний. Новини на Першому.